трохи більше тижня тому я з синочком 5 місяців потрапили у дитяче відділення Виноградівської районної лікарні. Після огляду лікарем і уколів нас провели у нашу палату номер 40 на 3-му поверсі. І тут я побачила кошмар, який просто не укладається в голові. Ось які нюанси, це ще так легко сказано, мене очікували. Води у палаті немає, в туалеті в крані води також не було. Таракани вилазять звідусіль і почувають себе як вдома. Скло між палатами розбите і просто заклеєне скотчем. Гарячої води немає. Це відео та пост однієї із жительок про умови в дитячому відділенні Виноградівської лікарні. За кілька днів ця публікація набрала тисячі переглядів та десятки негативних коментарів щодо умов для маленьких дітей з матерями. Далі дитяча постілька. Така. Це наша тумбочка. Собі там сидять воно. Ну, попки виглядають. Умови в дитячому відділенні Виноградівської лікарні і справді не з кращих, але не всюди. Корпус дитячого відділення триповерховий, якщо перший і третій потребують капітального ремонту і закупівлі медичного обладнання, то другий поверх завдяки підтримці угорців нещодавно повністю відремонтували і закупили все необхідне для належного лікування. Звичайно, що дитяче відділення номер 1 потребує капітального ремонту. Я думаю, що ви бачили знімки і зараз побачите, ще як будете в відділенні. Але кошти на капітальні видатки із районного бюджету на протязі останніх 3 років не виділялися. І проведення такого ремонту неможливе. Головний лікар медичної установи каже, що на території райлікарні, окрім дитячого відділення, є ще багато чимало інших, які потребують великих капіталовкладень на ремонти і закупівель медобладнань, ліків тощо. Однак районна рада не зрозуміло, з яких міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби. Кожен рік я як головний лікар подаю потребу у коштах для проведення капітальних ремонтів, для виділення коштів для забезпечення медикаментами, враховуючи, що не тільки капітальні ремонти, але і медикаменти, і харчування ми не забезпечуємо 100% хворих. І хочу сказати, що кошти не виділялися і на 2019 рік кошти не передбачені у бюджеті для проведення капітальних ремонтів. Хоча у лікарні є дуже багато чого треба зробити. Затягування ремонтів медичних відділень і корпусів всіх ланок в медичній галузі пов'язане не через дороговизну, а через бюрократичні та політичні баталії депутатів. Представники громад довго думають, з якого бюджету на потреби медицини району виділять гроші, каже головний лікар. Зрештою, лише меценати здебільшого вникають у суть медичних проблем. При прийнятті бюджету з районної лікарні було знято 2 180 000 і передано первинному центру медико-санітарної допомоги. Значить, якщо ми мали забезпечення тільки заробітну плату повністю передбачено в бюджеті на усі 12 місяців, то на медикаменти ми маємо 25%, на харчування маємо 5-6%. На сьогодні ми не маємо повністю забезпечені на комунальні послуги, не маємо повністю коштів. І в 2018 році, в кінці 2018 року, на одній із нарад голови районної ради у лікарню було переведено стоматологів, які працювали у сільській місцевості, і пообіцяли, що нам додатково виділять кошти для на енергоносії і на заробітну плату, але на сьогоднішній день ті кошти не виділені. Наразі ж медикам Виноградівщини та їхнім пацієнтам доводиться чекати на покращення умов та допомогу спонсорів.